На поле боя каких-то разительных перемен нет, но я бы хотел начать с очень большой неприятности. Значит, в Азовский район Ростовской области на один из резервуаров, огромный резервуар, 5000 квадратных метров, прилетел беспилотник и зажег это хранилище. Вот его только, по-моему, сейчас уже заканчивают тушить. Враг бьет тоже по важным объектам для нашей армии. Ну, буржуазия за ленточкой, буржуазия с нашей стороны. Вы думаете, эта война как бы не положит 27 миллионов, как Первую мировую? Ну, не думаю, вот что будут жертвы такие большие. Уважаемый, вы... Не будет такого количества жертв. Это уже третий вопрос. Вот я никак не пойму, что вы все время вплетаете буржуазию в это дело? Да они что, на ленточке у нас упираются, буржуа ваши? В чем суть вашего вопроса о буржуазии? А ну, сформулируем по-русски, спокойненько. Спокойненько. По-русски спокойно я вам формулирую. Второй раз. То есть второй заход по второму вопросу. Ну, поехали. Если там и там давайте, капиталисты, раз, стоп, какой смысл воевать вообще? Какой смысл? Класть людей за каких-то олигархов, за буржуазию. Первая мировая война вам ни о чем не говорит. А нам Вторая мировая говорит, допустим, что вполне буржуазная и даже имперская Япония воевала за вполне, со вполне буржуазными Соединенными Штатами. Это вам ни о чем не понятно, говорит? Понятно, отключайте. Я уже понял, что люди не в наших окопах. По такой логике, по вашей глупой логике, получается, что все войны из-за интересов буржуазии. Да? Получается так? А? А в советское вот время у нас что, война была? Война 41-45 была. А когда мы в Афганистан вошли? Все, скажите, забалтывайте. Уже с вами за какую буржуазию? Уважаемые, уже сколько раз растолковывали, из-за чего началась СВО. Путин устал уже разжевывать. И вот появляется вот такой человек. Как вы думаете, когда наше Министерство обороны дает такую формулировку, ну, практически каждый день, что такая-то группировка улучшила положение по переднему краю? Не слишком ли это расплывчатая вот формулировка? Очень расплывчатая. Дорогой Евгений, я всегда восхищаюсь разумом и конкретикой ваших вопросов, потому конкретно отвечаю, это все булда. Улучшили по переднему краю, заняли более выгодные позиции. Вот так и улучшаем уже 2,5 года. Улучшаем. Да. Нельзя. Да, а вот теперь припереть к стенке того, кто это сказал, и спросить, погоди, брат, а что ты имеешь в виду сегодня? А что ты имел в виду полгода назад, когда это говорил? Конечно. Это что, у нас такое было безнадежное положение, что мы полгода его не можем выправить? И все слушаем, конечно. Виктор Николаевич, да, у нас вот эти населенные пункты, Белогоровка, Синьковка, мы слышим уже, мне кажется, целый год. Да, я об этом говорил. Некоторые мы уже по 3 раза брали, уважаемые, да. Євгеній, правильне, опять-таки, замечання. Загальна інтенсивність боїв на багатьох ділянках фронту дещо зменшилась, але це не стосується Часового Яру і Покровсько-Турецького напрямку, де окупанти зосередили значну кількість військ і хочуть досягнути максимального результату. Поставдіївський фронт продовжує розширюватися. Російські угрупування центри після окупації Авдіївки як метастази розповзаються по Донеччині в напрямку ключових міст – Покровська, Турецька і Константинівки з Краматорськом. Наразі ЗСУ не можуть повноцінно стабілізувати лінію фронту, яка розтягнулась на понад 50 кілометрів. Як стверджує Генштаб, розклад сил тут 1-3 не на нашу користь. У росіян на цьому напрямку зосереджено як мінімум 8 повноцінних бригад і ще кілька окремих полків та батальйонів, а це близько 70 тисяч рашистів. Отже, є очевидним брак військових як одна з головних причин поступового відступу ЗСУ. За тиждень ворог практично завершив окупацію Новоолександрівки і розпочав наступ на Воздвиженку – останнє село перед виходом на ключову логістичну трасу Покровськ-Константинівка. Наразі вихід на неї є ключовим пріоритетом росіян, який у підсумку дасть їм великі переваги для розширення свого наступу. У селі Сокіл сили оборони відбили всі наступи ворога, який, окрім лобових штурмів, також обійшов село із півночі та зайшов нам у фланг.
З іншого флангу рашисти зайняли Новопокровське, а відтак створили собі можливість наступу на Сокіл ще й з півдня. Водночас вони націлилися на Новоселівку, першу, останній потужний укріпрайон ЗСУ в цій місцевості на лівому березі річки Вовча. Армія РФ продовжує розширювати зону свого контролю біля Уманської і оточила з трьох сторін Яснобродівку. Тож невдовзі почнеться кампанія з витіснення ЗСУ із села на інший берег річки. Красногорівка і Південний фронт. На південь від Авдіївки окупанти наступають доволі кволо. Основними напрямками їхніх зусиль – Красногорівка, Георгіївка і Вугледар. У Красногорівці тривають вуличні бої за кожен будинок. Однак тут ЗСУ зуміла практично повністю втримати свої позиції, хоча за цей час частина будинків переходила із рук в руки. На Георгіївку рашисти поперли великою кількістю бронетехніки. Наступ був настільки стрімким, що силам оборони не вистачило вогневої міці, щоб знищити всі коробки, а тому деякі з них могли доїхати до кінця села. Після цього вони зробили кілька фото і почали голосно кричати про захоплення населеного пункту. Втім, ЗСУ швидко дали потужну відсіч, після якої поодиноким окупантам вдалося повернутися на свої позиції. На північ від Красногорівки ворог зумів зайти в село Невельське, де сили оборони стримували окупантів упродовж останніх 2 років. На жаль, імовірно, на цій ділянці фронту на нас невдовзі чекають неприємні зміни. За тиждень окупанти не зуміли досягнути жодних результатів ні у Вугледарі, ні на Бердянському і Оріхівському напрямках, у Роботиному і Урожайному. Міські бої за часів Яр. Парадоксально, але після того, як рашисти захопили половину району Канал, вони втратили змогу використовувати авіабомби по наших воїнах на цій території. А відтак сили оборони зуміли втримати лінію фронту по вулиці Зразковій непорушною. Спроби рашистів обійти наших захисників з півночі через Калинівку чи з півдня через район Новий зазнали краху. Так само, як і наступ на Кліщіївку, де ЗСУ провели контратаку і повернули частину позицій у селі. Нагадаємо, раніше Збройні сили Російської Федерації забрали звідси частину військ і перекинули їх на Харківщину. Сіверський фронт знову ожив. Росіяни безперервно штурмують Білогорівку вже понад 2 роки, але, на щастя, наші воїни множать на нуль усі їхні зусилля. Однак дещо південніше окупанти несподівано змогли просунутися на 2 кілометри у напрямку на Виїмку, яка є воротами на Сіверськ. На іншій ділянці біля Роздолівки та Веселого ворог зумів вирівняти фронт на ділянці довжиною понад 5 кілометрів. Однак після цих змін ЗСУ стримали подальше просування рашистів і наче стабілізували фронт. Водночас на північ від Сіверська азовці, які тривалий час ведуть бої в Серебрянському лісництві, зуміли відкинути ворога на ділянці понад 1 кілометр вглиб і 2,5 кілометри завширшки. Вовчанський фронт. Попри те, що росіяни не мають жодних успіхів ані біля Вовчанська, ані біля Липців, вони все одно продовжують перекидати сюди підкріплення з інших ділянок фронту. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.